Я роблю команду up, ви одразу піднімаєте ствол і дивитесь туди, куди будете стріляти. Рухи за інструктором повторює учасник вишколу Денис Оношко. Каже, у вільний час займається військовою самоосвітою, а тут підкріплює здобуті знання. Люди військові, тобто люди з досвідом, і вони дійсно якби діляться інформацією, яку просто так ти не знайдеш. Ти ніколи не знаєш, коли вона тобі може знадобитися. Тому зараз моя основна мотивація просто в тому, що це знання, які потрібно мати. Ну а далі вже буде видно. Говорить, за 4 місяці навчань вже бачить перші результати. Зараз я вже відчуваю себе впевнено, що в якихось там моментах я вже розумію, що я зможу щось зробити. Віталій Сухоруков – переселенець із Запорізької області. Каже, в майбутньому бачить себе військовим. Сюди долучився рік тому, аби відчути, в яких умовах доведеться працювати на фронті. Треба реально дивитися на речі, які відбуваються. І війна, вона не вчора почалась і не завтра закінчиться. Я не відхиляю того, що я можу бути у війську і буду, і якщо це станеться, я хочу бути готовим. Це збільшить твій шанс на виживання. На сусідній галявині працюють новачки. Для того, щоб нам зробити постріл, нам потрібно що? Зарядити патрони. Учасниця Юлія Бутевич виросла в родині військових. Говорить, в підлітковому віці не раз тримала зброю в руках. Та нині цей навик втратила. З запитом, мабуть, пригадати те, що вміла. Бо я в школі займалася стрільбою. Це не тільки в військовий час потрібно знати, це, мабуть, ті навички, які повинні знати всі, щоб людина не панікувала, розуміла, як з цим взагалі поводитися і що це. Це, мабуть, багатьом, можливо, навіть в якомусь частині може врятувати життя. На вишколі опановують і керування безпілотниками. Це один із найрозпространеніших методів вбивства ворога. Цим вмінням навчаються учні Центурії. Це молодіжна націоналістична громадська організація, розповідає її представник Ілля Мізюк. Зараз кількова категорія від 15 років. З малого віку вони будуть пізнавати цей світ і в подальшому їм буде краще вступати до лав Збройних сил України. Тут навчають людей без бойового досвіду, говорить керівник проєкту Костянтин Рубановський. Отримані знання корисні як для цивільних, так і для майбутніх бійців. Ми не знаємо, що на завтрашній день нам приготує наш ворог. Він може так само поновити масштабну атаку з тої або іншої сторони. І я думаю, що це має знати кожен, тому що з таким сусідом це має бути вже закладено на генетичному рівні. Судячи з людей, котрі вже пішли у військо, і після того, як вони потрапляють до навчального центру, то кажуть, що вони показують вже хороші результати знання. Взяти участь у вишколі можуть всі охочі, зазначив Костянтин Рубановський. Оголошення про розклад занять розміщують у соціальних мережах на сторінках проекту. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.